Дебют у Верховній Раді України додав щойно обраним депутатам-свободівцям впевненості. Серед переваг у роботі Ради нового скликання обранці називають те, що комітети Верховної Ради запрацювали, огорожа перед приміщенням Верховної Ради знята, свободівець Руслан Кошулинський за спільним рішенням опозиційних сил став заступником голови Верховної Ради, перебіжчики Табалови піддані загальному осуду, найактивнішим депутатом-свободівці називають Олега Сиротюка, він зініціював 72 проекти постанов. Найпродуктивнішим днем законодавчої роботи – останню п'ятницю, коли свободівці внесли найбільше депутатських запитів. 25 з 37 народних депутатів від «Свободи» подали депутатські запити з різних питань. Ну і крім того, я кажу, це є більше сотні проєктів постанов Верховної Ради, і це є, напевно, з два десятки вже законопроєктів, які вже зареєстровані або які зараз проходять, власне, процедуру реєстрації. Той, що допомагав подолати паркан навколо Верховної Ради і відзначився наполегливістю, Михайло Головко, більше розповідав журналістам про уже зареєстровані в Верховній Раді 4 законопроекти, висунуті «Свободою». Наші закони стосуються, в першу чергу, це про заборону монополії, приватної монополії української держави. Далі ми про скасування всіх, верніше, виведення коштів із офшорів і легалізація цих коштів. Також у нас закон про скорочення дефіциту пенсійного фонду, ну і про спрощену процедуру реєстрації підприємців. Суть інших запропонованих до розгляду свободівцями законопроєктів стосується вищої освіти, стандартів мовлення в Україні, функціонування державної використання інших мов в Україні, повернення вкладів Ощадбанку, можливість погашення кредитів, занижених цін на молоко. Олексія Кайду співпартійці призначили куратором Тернопільської області. Окрім того, депутат-мажоритарник обіцяє один раз в місяць під час тижня роботи в окрузі особисто приймати громадян. Перша така зустріч запланована на четвер, 17 січня з 10 години ранку у приміщенні Народного руху України. Там розміщена приймальня «Свободи». У Збаразькому виборчому окрузі таку ж практику обіцяє впровадити ще один депутат-свободівець Михайло Головко. Про перші кроки свободівців у Верховній Раді України Олексій Кайда розповість детальніше під час програми «Знати більше», яка вийде на каналі ТВ4 у четвер, 17 січня. Початок прямого ефіру о 20-й годині. Свої запитання залишайте на нашому сайті або на сторінках у соцмережах. Під час ефіру працюватиме і прямий телефонний зв'язок 43 39 00.